Доброго ранку, 7:30 на годиннику в ефірі Суспільного новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сотник, народилося 10 дітей – 9 дівчаток та 1 хлопчик. Найбільша вага дитини – 3 кг 980 грамів, найменша – 2 кг 700 грамів. Сьогодні вночі, каже прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернелевська, у Хмельницькому виявили 3 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 63 виклики. За словами Людмили Чернелевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 49 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні з 10 до 16 буде призупинено водопостачання на вулиці Тернопільській, у мікрорайоні Дальні Гречани та на вулиці Львівське шосе у житлових будинках номер 47 та 55/3, що у обласному центрі. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. Воду вимкнуть у зв'язку з виконанням планових робіт із заміни запірної арматури на вулиці Тернопільській, 16. На музей «Селфі Дей» запрошую сьогодні відвідувачів Хмельницький обласний художній музей. Про це повідомила старший науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, така акція у музеї відбудеться втретє. Автор кращого музейного селфі отримує подарунок. Кожен, хто, в принципі, цікавиться мистецтвом, тому вартує завітати до музею, обрати свій найкращий експонат і, власне, взяти участь в акції. Що для цього потрібно? Потрібно просто протягом дня 15 січня завітати до музею, обрати для себе картину, скульптуру, виріб декоративно-прикладного мистецтва, який найбільше впаде вам до душі, зробити з ним селфі, розмістити це все в мережі, тобто в Фейсбуці або в Інстаграмі з хештегом «Museum Selfie Day» та хохом, щоб ми розуміли, що така світлина була зроблена саме в нашому музеї. І та світлина, яка набере найбільше поціновувань, отримає від нас спеціальний подарунок – це річний абонемент на відвідання музею. 15 січня селфі у музеї також можна зробити у Кам'янець-Подільському державному історичному музеї-заповіднику та державному історико-культурному заповіднику Межибіж. 16 січня захід відбудеться у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. 4 народно-фольклорних колективи Хмельницького взяли участь у святі «Щедрий вечір» з Василем та Маланкою в Хмельницькому. За словами режисера-організатора заходу Людмили Сичевської, свято розпочалося з колядування, щедрірування та віншування. Буде щедрий вечір, дійсно по-багатому, тут, в центрі міста. Адже нас на Україні називають щедрий вечір ще багатою кутею. Це щедрівка, це віншування добра, щастя та здоров'я. І як же без самої Маланки, рядженого парубка, який сьогодні у нас також присутній на святі. І щедрівники та колядники. Починається він народним блоком, саме обрядом колядок, щедрівок, віншування гарними побажаннями Маланкою, фольклорного гурту, який буде приймати участь. І, звичайно ж, всіма традиційними піснями і нашими українськими славними традиціями. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!